написана постать Муравська в контексті Київської хорової школи. Це можна зі спогадів навіть. Так. Відомий вчений-музикознавець, один з перших викладачів Київської консерваторії Богослав Яворський писав, що мистецька школа є основою, константою музичного життя. Хорової школи можна вважати рівень володіння засобами хорової діяльності, які забезпечують уособлену професійну наступність та спадкоємність світоглядних, музично-естетичних і технологічних ознак суб'єктів хорової культури. Кінець цитати. Анатолій Лащенко, в свою чергу, вважає, що Київську хорову школу слід розглядати як нерозривність історичного досвіду композиторської, виконавської, хорознавчої та слухацької практики. Тому дуже важливим є розуміти та відчувати цю тяглість поколінь та приємство традицій. Хорова школа Павла Муравського є важливою індивідуальною складовою в контексті Київської хорової школи загалом. Феномен постаті Павла Івановича полягає ще й в тому, що завдяки довгому життєвому шляху він зміг стати тою надзвичайно важливою ланкою мистецького ланцюга, що зберегла та увібрала в себе хорові традиції першої половини ХХ століття і значно розвинула аж до початку 21-го та продовжує розвиватися завдяки численним учням, власне, представникам Київської хорової школи, ким ми маємо честь бути усі тут присутні. Багатьох доповідачів вражає те, що брат маестро Степан Білянський, що навчався та співав у хорі самого Миколи Леонтовича у Тульчині, повернувшись в рідне село за спогадами Павла Івановича, зорганізував чудовий хор академічного плану, який виконував як духовну музику, так і авторські обробки Леонтовича, Стеценка і Лисенка. І в тому хорі співав маленький Павло Вартові партію, що згадував шановний Віктор Стивоко. Як згадував Павло Іванович, найдужче я любив співати у нашому сільському хорі. То була краса і радість душі. Кінець цитати. І саме з цього хору, можна вважати, розпочався творчий шлях Муравського – музиканта і хормейстера. Далі навчання в музичному технікумі та консерваторії. Свою хормейстерську освіту Павло Іванович здобував не лише в класі диригування у Гліба Павловича Таранова, а також у творчому спілкуванні з видатними постатями того часу – Филиппом Козицьким, Михайлом Великівським, Леонорою Скрипчинською, Петром Гончаровим. Найкращою творчою лабораторією були заняття у студентському хорі під керівництвом Григорія Гурєвича Дерьовки, яскравого представника Київської хорової школи ще по Лисенківської когорти Мусі. Павло Іванович дуже любив згадувати про випадок зі Щедриком Леонтовича, що дозволив йому розпочати диригентську діяльність вже з першого курсу консерваторії, тоді як інші – з п'ятого. Пізніше він казав, цитата, у хорі студент отримує увесь комплекс знань. Якщо в класі з техніки диригування він отримує теоретичні знання про звучання хору, то справжнє, реальне знання про свою професію студент може отримати лише через хор. Хорова технологія – це складна наука. Її можна засвоїти не на уроках диригування, а лише у хоровому класі. Кінець цитати. Протягом свого довгого творчого життя Муравському вдалося попрацювати з колективами різних рівнів і можливостей, як аматорських, так і професійних. Від керівництва ансамблю пісні і танцю Північної Тихоокеанської флотилії в часи війни до академічних хорових капел «Думки» та «Трембіти». Це був музикант універсального рівня. І увесь цей багаж досвіду та професійних знань та навичок Павло Іванович зміг втілити у освітянській хормейстерській справі, роботі з консерваторським хором, який віддав майже 40 років свого життя. Як було сказано вище, у будь-якій галузі творчої діяльності одним з головних її засобів відтворення є принцип спадкоємності. І для майстра це стало певним викликом, а для студентів і випробуванням, і подарунком водночас. Тут Павлові Івановичу вдалося відшліфувати свою освітню методику, на якій згодом ґрунтуватиметься поняття «школа Муравського», яке включає в себе багато складових, які ми, студенти, всотували і вбирали в себе не за допомогою конспектів.
а за допомогою щоденної практичної роботи. З навчального хору, хор консерваторії, виріс у навчальну концертний. Записав на грамплатівках, касетах та CD велику кількість світської та церковної музики. Подорожував Європою та американським континентом. Як згадував Павло Іванович, що виховав понад 1000 хормейстерів, артистів, професорів та академіків. Цитата. І приємно те, що коли кого зустрічаю на вулиці, то ніхто не переходить на другий бік. Постаті такого масштабу потрібно розглядати в історичній перспективі. І чим далі віддаляєшся від цієї особистості в часовому просторі, тим глибше розумієш вартість його слів, його науки. Тут згадуються слова Олександра Кошиця, які він присвятив Миколі Віталійовичу Лисенку. Цитата. Пора нам вже поглянути на нього ретроспективно, а не дивитися короткими очима сучасників. Зараз зауважуємо тенденцію пріоритету форми над змістом, зовнішніх ефектів над суттю. Це ми бачимо у всіх сферах життя, мистецтва, суспільства в цілому. Тому девіз Павла Івановича, його життєве кредо, чистота інтонації, чистота життя і в прямому, і в переносному розуміння набуває сьогодні надзвичайної актуальності. Спостерігаючи за хоровими конкурсами, фестивалями, звертаємо увагу на те, що хормейстери роблять ставку на видовищність, часто густо нехтуючи фундаментальними речами, такими як вокальна інтонація, стрій, кантилена та ансамбль, або ж, як любив уточнювати маестро, єдність тембру. Самому цьому поняттю Муравський приділяв дуже багато уваги. Зважаючи цей вокальний елемент, чи не найголовнішим у хоровій справі після інтонації, він казав, слід пам'ятати, що в співі найголовніше тембр, і тому хормейстерові треба дбати про створення у хорі найкращого тембру, інакше це буде не хор, а зібрання співаків. Адже є хорове звучання, а є звучання лише людських голосів, хай і добрих. Кінець цитати. Особливої уваги Павло Іванович надавав постаті диригента. Він казав, який диригент, такий і хор. Він вважав професію диригента однією з найскладніших серед мистецьких, а професію диригента хормейстера і поготів, оскільки має справу з найдосконалішим інструментом – людським голосом. Запам'яталося, як він нам, студентам, казав, якщо у вас у дипломі написано «диригент», то це не означає, що ви вже ним стали. Право називатися диригентом потрібно заслужити наполегливою працею і постійно вдосконалювати свої знання. Кінець цитати. Культура і якість звучання були для нього найважливішими професіями. На фоні масової культури, розважальної ролі мистецтва, Павло Іванович вважав, що тільки високе мистецтво може гарантувати безперервне зростання культури українського народу. Враховуючи регламент, на кінець хотілося б подякувати Павлу Івановичу за виховання точності інтонації. Адже його «Ля соль» звучить у твоїй музичній свідомості постійно і без камертону. За наукою відчуття на півтонів, чверттонів, які згодом трансформувалися і повсякденне їх відчуття у спілкуванні з людьми. Дякую вам за прагнення вищого, за чистоту, людяність і патріотизм. Дякую за увагу.